Друге пленарне засідання 10-ї сесії Хустської райради відбулось менш емоційно, як попереднє, однак не менш результативно. Розпочали сесію традиційно із розгляду депутатських запитів та звернень. Найактивнішою вкотре виявилася фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Районний депутат Іван Канюка вкотре ініціював питання про проведення ремонту опор мосту через річку Тиса автодороги Т-0737 Хуст-Шаян-Вишково-Буштино, які знаходяться в аварійному стані. І в черговий раз його запит направили до служби автомобільних доріг у Закарпатській області, аби міст таки відремонтували. Нагадаємо, торік від керівника служби уже була й офіційна відповідь щодо цього питання, у якій зазначалося, що службою автодоріг Закарпаття міри будуть вжиті у 2017 році. Однак досі вони залишаються тільки на папері. Чи цього разу зрушиться це питання, покаже час. Щодо порядку денного, то стартував він із бюджетних питань. Обранці внесли зміни до головного фінансового документу району. Основним елементом – це прийняття субвенцій від сільських рад нового оформлення проєктно-кошторисної документації на ремонт доріг. Ви вже бачите, що майже на всіх сайтах є викладений перелік доріг, які в цьому році будуть відноситися до місцевих доріг, це і обласного значення, це і дороги районного значення, і в якому порядку будуть проводитися ремонтні роботи на цих дорогах. Дорожній ремонт у Хустському краї – питання актуальне і одне з першочергових. Більше депутатів на засідання постійних комісій цікавило питання національної дороги Мукачево-Рогатин, оцієї дороги, тому що це є дорога державного значення, і ми надіялися, що все-таки держава на цю дорогу виділить чітку фіксовану суму коштів. Друге питання, яке депутати піднімали, це дорога Хуст Міжгір'я Долина, тому що це дорога регіональна так само, і думали, що в першу чергу оці транспортні артерії повинні бути приведені в порядок, а відтак уже можна переходити до доріг місцевого значення, тобто до 37 доріг, які є на території Хуського району. Чіткого розподілу коштів по кожній дорозі тут поки нема. Мова йде наразі про 16 мільйонів гривень, які вже задекларовані, із яких 5% піде на обслуговування і на виготовлення проєктно-кошторисної документації. На додатковий грошовий ресурс як від області, так і держави мають сподівання. Однак не дорогами єдиними переймалися хустські районні обранці. Була необхідність переспрямування коштів із районного бюджету на місцевий бюджет до Лубчанської сільської ради на проведення робіт по берегоукріпленню, які ми отримали із обласного бюджету в розмірі 1 мільйон 347 тисяч гривень. На сьогоднішній день погода дозволяє нам проводити відповідні роботи. То, власне, для укладення відповідних договорів і було прийнято необхідне рішення. Сьогодні депутати проголосували, кошти спрямували. Також на сесії затвердили програму розвитку земельних відносин у Хустському районі на 2018-2020 роки та говорили про заготівлю другорядних лісових ресурсів місцевого значення та здійснення побічних лісових користувань. Окрім того, сьогодні було вирішено питання відносно передачі в користування оперативного управління приміщень товариству Червоного Хреста і учасникам антитерористичної операції на сході України. На попередній сесії останнім рішенням Ради було прийнято відповідне рішення про фінансування їхньої програми. Гадаю, на наступній сесії так само буде розглянуто питання про дофінансування. На сьогоднішній день опрацьовуємо питання відносно забезпечення путівками дітей учасників АТО. Ішла мова й про вступ до Асоціації органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна і про інклюзивну освіту на Хущині, поза як на минулому засіданні сесії тут вже створили інклюзивно-ресурсний центр. До програми Єврорегіон Карпати Україна повинні були долучитися ще багато років назад, тому що ми втратили принаймні, не хочу озвучити, але дуже велику суму коштів, які могли надійти нам. Після сьогоднішнього засідання сесії ми направимо листи звернення, що у нас є виділені кошти для того, щоб ми мали можливість сплатити членські внески і були рівноправними членами оцієї програми.